Методологія роботи з сім'ями на парафіях. Така тема виїзного семінару місії синоїдального відділу Української православної церкви у справах сім'ї. Захід, який цього разу організували в Мукачеві, почали з молитви. Ісі тебе славу силаєм, Божий Сину і Святому Духу нині і прісно, і во віки віков. Мета заходу – покращення роботи єпархіального відділу у справах сім'ї та допомога духовенству у налагодженні активної роботи з сім'ями на парафіях. Донести до нашої паси через священників, через настоятелів, через намісників монастирів, що сім'я – це важлива цінність, що це є, що святе, основа сім'ї є, як пише святий апостол і святі отці, домашня церква. І на цього толкується і саме життя сім'ї, виховання дітей в цьому дусі. Потрібна молитва, потрібне покаяння, потрібне навернення до цінностей нашого православного краю, нашої рідної землі. Тоді запанує мир. Турбує духовенство сумна статистика. Більше 60% подружніх пар розлучається протягом перших кількох років спільного життя. Традиційні сімейні відносини вже не виглядають так привабливо для молодих людей. Сім'я виявилася нездатною протистояти сучасним випробуванням. Кризу переживають не тільки неоцерковані сім'ї, а й сім'ї православні, які стоять в наших храмах, і сім'ї священників. Церква повинна швидко і ефективно реагувати на ті зміни, що відбуваються в сучасному суспільстві, знайти продуктивні шляхи вирішення цієї проблеми. Серед них – створення недільних шкіл, сімейні, молодіжні, дитячі клуби, гуртки, дослідні центри, школи молодих сімей, передшлюбні бесіди тощо. Перспектива роботи, що ми маємо молодіжні братства. Всі знають, у нас у єпархії, при парафіях, в основному дві великі є братства, такі, які дуже активно діють, це Мукачівське і Ужгородське. І такого формату ми плануємо на парафіях робити сімейні клуби. В Ужгороді ми стартували. Представники духовенства обмінялися досвідом роботи з сім'ями. Говорили про опіку над дитячими будинками, інтернатами, будинками престарілих, про співпрацю з переселенцями із зони АТО, ветеранами, проведення різних акцій, до прикладу, проти абортів. Відмітили необхідність висвітлення важливих тем у медіапросторі. Далі підняли проблему розвінчення. Адже такого поняття у церкві немає. Є лише благословення на другий шлюб. Тому що зараз це проходить на превеликий жаль на формальність. Формально прийшли, написали, архієрей підписав, розвелися, обвінчалися, другий раз розвелися, третій раз ми не благословляємо нічого. На жаль, зараз більшість браків у своїй основі мають зовсім не християнські мотиви. Це і по розчету, і по зальоту, я ще буду про це казати. І більш за все нагадують не, в світі не таїнство перед Богом, а собачачі гульки. На жаль. Ми не вирішуємо розчин фронтера долі людини, ставлячи резолюцію, благословляється другий шлюб. Ми не самі вже це вирішили. Ми тільки узаконюємо, але якщо навіть ви почули, що десь там хтось з кимось посварився в селі, запросіть їх до себе. Дайте їм відчути, що ви для них батько, що ви для них друг, що вони вам не чужі. Варто додати, це вже 18-й захід і 8-ма область, де духовенство збирається, аби обговорити напрямки активної роботи з сім'ями на парафіях.